Ну, себе обновлял, щоб телефон прилетів на руку. І клює телефон, і сам усе заглядає. Да. Да я уже в любом положении тебя снимаю. И телефон двумя пальцами держу, и... Виділується, як шило те на руки. Ти думаєш, мені удобно так? Давай, шуруй на свою жордочку. Давай, давай. Давай, шуруй, сказала. Быстро. Вот так. А то все условия тобі. А ты что там делаешь? Шкодник. Пообъедал все, повыгрызал. Сколько не снимаю, сколько на тебя жалуюся. Ты понял, чи не понял? Ще у меня таких не было. Сколько б не было, ну таких ще не было. Думала, Вітин був Гоша, вредний такий. А це ще вредніше росте. По полу ходе. Кругом це таке для мене не за той, непривично. У мене не одна птичка не ходила. У ту кімнату залітає. Кругом по кімнатах, на всіх люстрах. Ну кругом, ну кругом. І по шторах, і по карнизах. Це взагалі. Я думала, той здоровий Гоша тільки такий був. Чи ви всі гоші такі, вредні? Ку-ку, де ти там? Де ти там, ку-ку? Ну, я тебе все равно люблю. Та головне, до рук не дається. Це ж взагалі, кусаться не кусається, а до рук не дає, не йде на руки. Привик оце в стаді, оце тут на дверях і все. Ромашка ж у мене не ручна особа. І все, і він так само. Короче, Таня пожалувалася на нього, все. А тепер ще ось вона оце чудо. Таке вредне, таке вредне. Ось воно. Ну все, ладно, Таня такі відео для її знімає, а тоді жалується, що в неї пам'яті в телефоні немає, да? Отож, да. Все. Ну, я вас люблю. Я должна ж усе розказати про вас і показати. Для того і групи птичок существують. Все. Пока-пока. Да. Ділимося усім. Привіт всім від нас. Я вас люблю.